Ну, я просто запахом носом відчуваю взагалі акторську мистецьку душу, тому що у нас у студії вже Олексій Нечай-Кучинський, актор, музикант, викладач акторської майстерності. Ми тебе вітаємо, Олексій. І я вас вітаю, дуже приємно. Бачиш, як класно працювала. Привіт, Льош. Дякую, що прийшов до нас. Слухай, ну, давай почнемо з банального. Карантин в творчості. Як пройшла перша хвиля? Як зараз проходить це з карантином? А якби не було смішно, перша хвиля – це вже рік. Угу. І ми всі звикли до цього. Тому той, хто пройшов першу хвилю, вже трішки розуміє, як це і як існувати. Багатьом він, творчим людям, пішов на користь. Чому? Тому що ми завжди кудись летимо. Ми хочемо швиденько там, зробити кар'єру, не думаємо ні про розвиток, його не вистачає якраз тих речей, які ми хочемо зробити. А тут якраз можна було поглибитись у все це. Ну, от, наприклад, ми з братом займаємося музикою, і у нього багато роботи, у мене багато роботи. І якраз це допомогло нам з ним розвинути це все. Всі ідеї, які за деякий час, які так на поличці лежать, ми поєднали і зробили. Дали життя, так? Дали, ну, яке життя? Хочеться, щоб це життя було. Життя. Величезне, але, ну, таке карантинне. Як мінімум Греммі, так? Як мінімум. Так, а взагалі, ти більше актор чи музикант? От в своєму призначенні душа до чого більше? Чи це поєднання? Це поєднання, тому що актор – це поєднання всього. Ну, і акторство без музики теж не існує. Так. Музика, вона дає натхнення. Тому в акторство це вливається дуже гармонійно. Так, ми, дивись, не дарма спитали саме про карантин, тому що ми бачили кліп, який ви з братом зняли на карантині. Друзі, давайте зараз подивимося, що відбувалося на першій хвилі карантину у Льоші. И осталась лишь мечта о здоровом и родном сочетании мироздания на двоих, на двоих. Открываем тайны тех, кто остался после них. Слова стой, ты не со мной, только порой не остановишь смысл слова любовь. Можу не попросити, давай акапельно. Акапельно? Так. Можеш? Звичайно, можу, тільки треба хоча б ритм якийсь. Давай, який ритм нам тобі давай, зробити, щоб було зручніше? Давай, ти нам ритм, ми будемо намагатися повторити. Те ж саме. Так. Той, ти не со мной, только порой не остановиш смисла слова любов. Диви, як поплила одразу. Ну, така глибина просто. Ну, слухай, я розумію, актори вміють так дивитися, щоб у дівчини просто серце розтануло, правда? Бач, як. Ви мене так не проведете просто. Я розумію, що просто, ну, взагалі, як складно вживатися у роль кожного разу? Тут не складно, тут треба просто розуміти, любити це, приймати. Приймати себе в акторстві, так я розумію? Ну, взагалі, так, приймати цю роль. Приймати ту ситуацію, в якій ми знаходимося. Тобто це дані обставини, в яких ти повинен просто взаємодіяти? Так, якщо я вірю в них, то я існую там, і я теж гармонійний. Тобто, коротше, як казав Станіславський, любіть мистецтво в собі, а не себе в мистецтві. Звичайно.
по-іншому ні. Велика класка. Слухай, ну не можу не задати тобі таке питання. Скажи, яка роль найскладніше давалась? Найскладніше, навіть, ну, не можна сказати, що щось дуже, дуже складне. Коли, напевно, коли мовчиш. Такий, мовчати найскладніше? Так, найскладніше. Тому що, коли ми багато говоримо, ми можемо діяти словом ще. Так. А коли слів немає, треба діяти так, щоб це було помітно і зрозуміло. А ось тут вже потрібно іншим способом якимось так зробити, щоб без слів все було зрозуміло. Це погляд, це міміка. Боже, я вже не знаю, як у мене вже слова всі плутаються. Це погляд, це міміка, це жести. Це жест, а іноді це в першу чергу погляд. Так. Я так, просто дивлюсь погляд, зараз на Катю, я розумію, коли ти на неї дивишся, дивись, вона навіть плутається. Очі, значить, харизма, Катя. Так, так. Бачиш? Ну, а що ж, актор? Актор – талант. Давай поговоримо, у тебе зіркова роль в одному з наймістичніших проєктів України. О, так. І ми, на жаль, не можемо сказати, як він називається, ну, ти розумієш, це телебачення. Проте є одне питання, яке хвилює усіх глядачів. Це правдиві сценарії? Це дійсно відбувається таке? Ну, насправді, кожен сценарій, він виникає з чого? З життя. Угу. Якщо б цього не було, ми б про це не дізналися, і навіть думка ніяка б не прийшла, що таке можливо. Угу. Кожна історія десь береться, десь є те, що дуже схоже, можливо, а ми розвиваємо. Так, містика і правда посеред нас. Ну, багато, ну, взагалі, у житті людини трапляються речі, які ми не можемо пояснити словами. А треба пояснювати? Треба пояснювати чи не треба? Ну, а чи треба це пояснювати? Ну, можливо, ми маємо це приймати і, ну, і не конфліктувати з цим. Скептики говорять, знаєш, що непогано, на все є пояснення, так, взагалі фізичних явищ, ну, взагалі будь-яких. Але от якщо ми говоримо про твою роль, наскільки ти сам починаєш у це вірити? Ні, я не вірю в це, тому що я скептик, по-перше, по-друге, технічна людина, яка повністю все може розібрати по шматочках. Угу. Так, слухай, на зйомках були якісь містичні ситуації, в яких ти, так, трішки скептицизм, знаєш, пошатнувся? Насправді, зовсім ні, тому що... Взагалі? Я нічого раптом не впало зі стелі. Ні, зовсім ні, тому що я прямолінійно налаштований на те, що... Все можливо пояснити, зрозуміти. І навіть якщо десь воно за спиною стоїть і дихає на тебе і хоче вкусити, не вкусить. То хай стоїть, хай дихає, але воно ж все одно не вкусить. Я не вірю в це взагалі. От зараз щось за спиною у мене дихає, ну хай собі дихає, я не вірю взагалі у містику. Це мій друг там. Тобто, якщо я правильно зрозумів, кіт чорний, який перебігає тобі дорогу, він тебе не налякає. Ні, я його не лякаю. Ну, зараз, ти знаєш, у березні тоді взагалі складно чимось лякати. Взагалі, тому що вони зайняті іншою справою, вони коханням зайняті. Ми це чуємо під балконами. Так, слухай, ти пам'ятаєш той момент, коли вже прийшла слава і тебе почали пізнавати люди? Ну, все, от сталося те, про що мріяв. Ну, насправді... Це дуже відчувається тоді, от якраз у наш карантинний час, коли начебто ти думаєш, ну, як можна впізнати людину, яка може бути в капюшоні, в масці, ну, ще не вистачає окулярів, щоб, ну, взагалі, і якось люди впізнають. А найголовніше – це радість людей. От, так. Коли розумієш, що не потрібно для щастя чогось, ну, щось величезне, а такий мінімум, просто трішки уваги. І коли бачиш очі людини, які сяють від цього, ну, це ж дрібничка маленька. Так, але така важлива. Але така важлива, і так приємно це дарувати. Розумію, ну, це ж не важко.
подарувати добре слово, навіть трішки допомогти. І людина починає розкриватися. Це найдорожче, напевно. Ну, бач, усі творчі люди кажуть саме про енергетику, яку вони дарують глядачам. Скажи мені, театр чи все-таки телебачення? Що це різні речі. Різні повинні існувати і те, і те. Угу. Все. Я зрозумів. Просто, знаєш, іноді буває, що там театру все ж таки віддають більше свого часу, більше енергії, тому що це, ну, знаєш, живе, як кажуть, театр вічний. Театр обов'язково повинен бути, тому що... Ну, без нього у нас трішки менше розкривається душа, напевно. Угу. Для тебе важливо бачити оці очі от в театрі, так, під час вистави, енергетику живу, так? Тому це що завжди. Коли кіно – це камера, так? Ти не завжди відчуваєш одразу відгук. Це потім відчуває глядач в кіно. Просто це... часу більше потрібно. Так, повинен пройти час, коли все це змонтується, вийде, і глядач вже потім цим... десь побачить тебе, який вже якось по-своєму... Ну, це ж залежить від монтажу. А в театрі це відбувається тут і зараз, і кожен раз по-різному, тому різні речі. Так, я зрозумів, не можна це поєднувати, проте все-таки таке питання часто хвилює глядачів, насправді, як не дивно. Знаєш, що хочеться спитати? От завжди питаю у театральних акторів, коли вони взаємодіють з камерою? Вони уявляють на місці камери когось, якогось глядача, з ким вони спілкуються? Чи це такий безжиттєвий предмет? Звичайно, камера – це той глядач, якого не помічаєш. Ми ж зі сторони це все бачимо. Так. Тому, а ситуація у нас існує тут, паралельно. Тому це ніби підглядати. У щілину, так? Так, у щілину. І не можна, якщо б я відчував, що камера тут знаходиться постійно, ми спілкуємося, а я спиною відчуваю, і це як прийом у деяких моментах, жанрах, то це постійно тут. Привіт, як справи? Так. Зараз. Тобто ти вже не відчуваєш камери? Ну, ти зараз не звертаєш зараз на неї увагу, практику, взагалі? Я не можу відчувати камеру. Ми розуміємо технічно цю частину. Так. Обов'язково. Видно мене чи не видно? Бачу, ага, видно. Але ми тут. А взагалі, я знаю, що ще й курси викладаєш, так, акторської майстерності людям. Взагалі важко викладати, важко доносити? Приємно. Приємно. Це знову ж таки взаємодія з тими... прекрасними студентами, які прийшли і розуміють, для чого вони це роблять. І коли даруєш їм свою практику, свої знання, і люди починають розвиватися і бажати далі продовжувати, ну це теж багато чого коштує. А взагалі акторству кожен може навчитися? Якщо захоче. Якщо захоче кожен. Тобто ти талант, що від Бога, якщо його немає, можна просто працею досягнути. Так. Правда? Так. Взагалі це дивовижні речі. Давайте я пропоную зараз від таланту перейти до твого музичного таланту. Так. Давайте подивимося зараз ще одне карантинне відео. Отак, побачили, як коти грають на клавішах? Так, це зараз був брат близнюк більше.
Щоб глядачі зрозуміли, що є брат близнюк, і ми разом з ним робили це відео. Так, я, до речі, не просто так ми показали це відео, тому що дійсно у Льоші є Слава, брат-близнюк, і хотілося запитати. Брат – відомий кастинг-директор. Допомагав в кар'єрі? Майже ні. В нього є те, що я дуже сильно ціную. Він професійна людина. Він розуміє, що саме потрібно, і якщо я... мій типаж, я як актор підходжу на всі 100%, тоді можлива якась пропозиція. Це не відбувається так часто, тому що багато проєктів, багато теж типажів. Він якраз розуміє, що потрібно тим, хто пропонує йому набирати людей. Ну, я знаю, я колись з ним познайомився особисто і працював, у нього професійний нюх. Він просто за кілометр відчуває, хто куди підходить. Так, так. Давай повернемось до того, що ти викладаєш курси акторської майстерності. На чому базується твоя система викладання, от як викладача? Індивідуально. Так. Все індивідуально. Слухай, давай поекспериментуємо. Так. От ми є з Катєю, так? Давай уявимо, що ми твої студенти зараз. Ага. І такий легенький майстер-клас, щоб глядачі побачили, що, з чого потрібно починати. Ну і ми з Катєю, можливо, стали краще. Ти хочеш, щоб я зіграла ненависть до тебе, чи що зараз? Ти бачиш її взагалі? Я зіграю кохання до Макса. От як мені подивитися на нього так, як ти? Я хотів це запропонувати. Вона типова жінка, розумієш? Зараз кохання, через 2 секунди ненависть. А ти до мене ненависть. Дивіться, по-перше, найголовніше, що? Знову ж таки, погляд. Так. Коли ми відчуваємо один до одного любов, так би мовити. Ти так сказав, ніби боїшся цього слова. Ні, просто кидатися цим словом не можна. Як ви думаєте? От зараз, знову ж таки, те, що ми казали, без слів. Коли нам подобається людина, спробуємо подивитися один на одного. Просто ти мені і так подобаєшся. Без слів. Мовчи. Мені смішно, я не можу. Ось. Так, у вас є 5 секунд. Ну, коротше, не можемо ми. Неможливо сховати посмішку, але так само майже ми відчуваємо себе і в житті, і по-справжньому. Ми або ховаємо погляд, тому що це велика енергетика, так? Або ж не знаємо, як себе ніяковіємо і можемо вести себе якось неадекватно. В цьому і є правда. Ми зовсім інші, не як в житті, не коли ми стаємо зранку, самі робимо чай, каву. Ми не знаємо, куди себе подіти. Тобто легше зіграти кохання, коли немає почуттів? Легше ось так подивитися, коли немає почуттів. А не можна зіграти, треба відчувати. Емоційна пам'ять. Не можуть актори відчувати одне до одного усі кохання. Кохання у кожного. Або можна на мить закохатися. У кожного з нас в серці є кохання, і його нікуди не подіти. Ми або його ховаємо, або даємо йому життя. Добре, ненависть давайте зіграємо. От хай Макс на мене подивиться. Я не можу на тебе так дивитися. От ти мене хоч вбий, я не можу. А коли ми теж, знову ж таки, у вас є 5 секунд спробувати подивитися один на одного і зненавидіти. Так. Я зараз згадую, що ти мені поганого зробив. Було всяке. А ці всі слова, вони внутрішні. Це наш внутрішній монолог. Про яку ненависть? Спробували. Але теж, коли є ненависть, ми не завжди дивимося один одному в очі. Нам неприємно дивитися один на одного. Ну так. Так, це може бути... Це знову ж таки, я відчуваю цю людину. І для того, щоб показати, що я її ненавиджу, мені не обов'язково дивитися на нього.
Я можу просто... Навпаки, мабуть. Я можу просто навпаки побажати, навіть тіло підказує, що я хочу бути подалі від цієї людини. Від нього? Від людини, яку я ненавиджу, але я не можу. Я не розірвуся між вами, тому що я. От тепер, Олексій, розберись, кого ти ненавидиш більше, мене чи його? Мені здається, Терещенко сьогодні підписала собі такий. Слухайте, ну майстер-клас крутий, правда, правда. Ти розумієш, що потрібно працювати, по-перше, з собою, з тим, що всередині, для того, щоб якось відтворити справжню емоцію. А ми знаємо себе, завжди знаємо. Просто треба нам нагадувати про це. Так. Так, важлива емоційна пам'ять. Льош, ми тобі дуже вдячні. Друзі, Олексій Нечай-Кучинський, актор театру та кіно, і та людина, яка разом із командою розвіює всі містичні міфи в Україні. Так, дуже, дуже приємно дуже, з тобою було сьогодні зустрітися. Дякую. З вами. Так, після ефіру будемо з Льошею продовжувати майстер-класи і пити каву. Сьогодні середа, 31 березня, і на сьогодні прямий ефір завершено. Проте про вас ми не забули на YouTube-каналі «Правда тут». Підписуйтесь на актуальніші інтерв'ю та новини. Усе важливе, усе цікаве, усе актуальне. Лише дзвіночок натисніть, і буде все добре. Thank you.